У Лівії оголосили перший смертний вирок відносно вищого чиновника, що працював в кабінеті Каддафі і був йому двоюрідним братом. Тим часом син полковника, як і раніше, чекає суду. Більше в сюжеті. У середу колишнього міністра в уряді Муаммара Каддафі, який також доводився йому двоюрідним братом, засудили до страти. Ахмеда Ібрагіма визнали винним в ініціації насильства проти протестуючих під час повстання в 2011 році, яке привело до скидання лівійського полковника. Це перше подібне судове рішення відносно чиновників, що працювали при Каддафі. Суд відбувся в місті Місурата. За словами адвокатів підсудного, щоб рішення набрало чинності, його також повинен підтвердити Верховний суд. При Каддафі Ібрагім посідав декілька вищих постів, включаючи посади міністра освіти і інформації. Він був схоплений повстанцями в рідному місті Каддафі – Сирті, де проходили завершальні бої. Нова влада Лівії вже продемонструвала, що має намір покарати всіх, хто допомагав полковникові 42 роки залишатися при владі, включаючи членів його сім'ї. Це викликає побоювання правозахисних груп, які говорять, що судові процедури проходять з порушенням міжнародних стандартів. На даний момент найвідомішим прибічником Каддафі, який чекає на суд, є його син Саїф Аль-Іслам. При цьому влада Лівії відмовилася видати його міжнародному кримінальному суду, який висунув йому звинувачення в злочинах, здійснених під час повстання в 2011 році. На думку лівійської сторони, суд в Гаазі міг би втрутитися лише у випадку, якщо б судова система країни не впоралася з поставленим завданням.